з вашої точки зору, от як от медіа, саме телеканали, впливали на ці 5-6 років і якого результату вони досягли? Ну, на сьогоднішній день канали є прокремлівські, ну так їх сватають, прокремлівські. Є канали, які ніхто не дивиться. Ну, ніхто там, 24, що там ще є. Я їх всіх не знаю, АТР, я їх ніколи. А там один раз включаю. Я не дивлюсь українські канали по одній простій причині. Бо так гарно, як у нас в Україні, навіть німці не подозрівають. От вони все повинні кинути і приїхати. Ну, включиш прямий, а так включаєш і дивишся. Ганопольський зараз як розкаже, да так розкаже. А Яніна Соколова як розкаже, да таке слідство проведе, да куди твоє діло, а потім на другий день, як усі не сядуть, і знову передача, і знову вони. А результат? А результат який? А закриють якийсь там NewsOne, а він там, коли щось там чхнув, та вроді би по-кремльовському, треба закрити. Тобто їх конкретно розділили. Тільки по політичному признаку. Тобто про Кремль, як можна про кремльовське? Я українець, всю життя живу в Україні, ходив в школу, в училище, ну все ж тут був. Навіть в армію прийшов додому, я міг би остатися в Росії служити. Але я приїхав додому, ну приїхав до купони, туди-сюди, ну таке вже, знаєш. Але я залишився в Україні, я нікуди, ніяку Польщу не збираюся, ніяку Германію, я не хочу. Я тут буду старатися, старатися і старатися, но тут. Але тепер виходить, що то ли я не туди в ті двері ходив, або я не в тій школі вчився, ну знаю. Якось странно виходить. І виходить, що я вроді би, ну, така моя політична думка там. Ну, але мене зараз 3 секунди обозвуть прокремльовський агент там чи ще якось. Сразу. Ага. Ну, тому що тому скритикуєте прокремлівський зразу. Так, а при чому Кремль? Я навіть не знаю. Я там ходив мімо того царя в пушці чи царя Колоколу ще 15 років назад. Зачем воно мені? Мене інтересує, коли буде в асфальті дірка, коли на стоянки моста дороблять, дайте молдаванам $200, хай вони дадуть і мішок цього цементу, і вони вручною доліплять того моста. Ну, докладуть, да, вже люди будуть їздити потихеньку. Мабуть, все, це не рентабельно, тому що $200. Та я його сам би заробив висипав би щебня, раз у году машину викидував за свої гроші, затоптав би, ну, ногами затоптав, ну смішно було б. Але я б його зробив би сам. Кирпича якось вивіз би, там раз-два вивезли, запакували, да і все. Але вони його не зроблять. Це з 12-го року. То, як Янукович построєний на євро, так він і стоїть з тих пір. Uh-huh. То про які гіперлупери ви розказуєте, коли мост не можете доліпити. Там то і сталося таку раз, да таку два, да і катайтеся собі. Uh-huh. Не роблять. Машина стільки в Києві їздить, що пробка на пробку і пробкою поганяє. Одна на одну, вони строять дома, висотки, я ж їжджу, дивлюся, а виходить, а де ви машини будете ставити? Через 20 років. Ви плакати будете, ви будете їздити у Коростишів, ставити машини, бо там місто є, а в Київ ходить на роботу пішки. В країні бардак, а Зеленський чи наведе, у нього така бладкоманда, що на OLX кращих можна людей знайти. Береш на OLX, заходиш, пацани, об'явлення дай, хлопці, прошу знайти там, ну, по-сільськи написати, дайте депутатам, все. І прийдуть, ну, краще.